Голова фракції Радикальної партії. Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня, який був непленарний, у мене були зустрічі в Житомирській, Рівненській, Волинській і Львівських областях. Перш за все, хочу подякувати жителям цих областей і українцям за чудові зустрічі на підприємствах, в організаціях, на ефірах. Це можливість нашій команді отримувати об'єктивну інформацію, що відбувається в країні. І неможливо без спілкування прямого з людьми знати, як вирішувати проблеми. У зв'язку з цими зустрічами я хочу поінформувати про наступне. Наша команда, як і раніше, так і зараз, у парламенті не буде підтримувати ініційовані владою так звану медичну, пенсійну, земельні реформи з однієї причини. Це не реформи, це імітація. І всі ці ініційовані владою імітації переслідують одну мету – виконати меморандум з Міжнародним валютним фондом для того, щоб взяти черговий кредит для латання бюджетних дірок. Ці реформи не робляться для українців. Ці так звані реформи переслідують мету зекономити кошти державного бюджету на медичному обслуговуванні наших людей, на пенсійному забезпеченні. В результаті цих реформ страждають найбільш нужденні, малозабезпечені, діти-сироти, інваліди, пенсіонери, люди із низьким доходом. Рішення уряду минулого тижня про скасування державного регулювання цін на продукти першої необхідності ми так само вважаємо помилковим, тому що не може все рука дикого ринку регулювати, особливо ціни на продукти першої необхідності. Мільйони людей пенсійного віку, мільйони малозабезпечених, які мають копійчані доходи, вони не можуть купувати буханку хліба по 100 гривень. Для цього має бути державна увага, державна підтримка і державне регулювання на продукти першої необхідності, на ліки, на інші соціально вразливі групи товарів для людей, котрі потребують, наголошую, допомоги держави. Саме тому ми не підтримуємо ці ініційовані владою імітації під назвою реформ, натомість ми пропонуємо альтернативу. В парламенті зареєстрований проєкт постанови про антикризовий план дій. Ми пропонуємо його розглянути, там чітко, покроково вказано, що ми маємо робити для того, щоб відновлювати нашу економіку, сприяти економічному зростанню, створенню робочих місць для українців і радикальному підвищенню доходів людей. Уряд минулого тижня затвердив проєкт бюджетної резолюції на наступний рік, де передбачає встановлення мінімальної заробітної плати в 2018 році 3700 гривень на місяць. Тобто фактично на наступний рік підвищення зарплати на 500 гривень на весь рік. Я пропоную тим, хто встановлює це підвищення, підіть в аптеку, спробуйте за ці гроші купити пачку памперсів. Це подачки, це принизливі подачки для українців. Ми вимагаємо і зареєстрували відповідний законопроект у Верховній Раді з 1 жовтня нинішнього року встановити мінімальну заробітну плату на рівні 5 тисяч гривень на місяць, потім щорічно підвищувати мінімальну зарплату на 1500 гривень впродовж наступних 3 років. Єдина можливість подолати бідність, зробити могутньою нашу країну – це підвищувати зарплати, підвищувати пенсії. Коли ви сьогодні сплутуєте пенсійну так звану реформу, в результаті якої ви хочете підняти пенсійний вік, із підвищенням пенсій, то це не пов'язувані речі. В результаті нашої боротьби за підвищення мінімальної зарплати сьогодні перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду більше 11 мільярдів гривень. Тому є можливість сьогодні підняти пенсію, в першу чергу для людей, котрі мають 947 гривень пенсії, і перерахувати пенсію для людей з великим трудовим стажем, для того, щоб не було соціальної несправедливості і урівнялівки у пенсійному забезпеченні. Тому я прошу не обманювати українців, а вже сьогодні на цьому тижні проголосувати закони, які дадуть можливість підняти пенсії і підвищити заробітні плати мінімальні для українців. Ну і нарешті, я думаю, що будь-яка влада, якщо вона українська влада, має переслідувати одну мету – це створення робочих місць для українців, це підвищення доходів українців. Натомість ми чуємо заяви Єврокомісії з вимоги до влади про скасування нашого закону, який ми проголосували минулого тижня, щоб обмежити вивезення з України металолому, і чергові вимоги про те, щоб вивозити необроблений ліс-кругляк. Вчора в мене була зустріч з президентом Петром Порошенком, я сказав йому і повторюю зараз публічно. Якщо на цей закон про заборону
заборону вивезення металолому буде накладено вето. У результаті цього десятки тисяч українців втратять роботу. Так само, як і зобов'язання влади дозволити вивезення лісу-кругляку. Поїдьте по Україні. 300 нових підприємств створені в результаті дії цього мораторію. Якщо ви берете на себе зобов'язання, які позбавляють українців роботи, ви не маєте права цього робити. Тому я вимагаю від вас діяти виключно заради того, щоб в людей була робота і зарплата, а не грабувати їх. Дякую.